Двох поранених бійців з Донеччини рятують у лікарні імені Мечникова. Одного доправили гелікоптером, захисник не міг самостійно дихати. Чоловік отримав поранення в голову. Другий військовий постраждав під час вибуху, у нього травма руки. Обох бійців вже прооперували. Один із них – Іван, йому 25 років. Великий осколок був, пробив затилочну кость. Хлопець йде на відновлення. Сьогодні вже знят з апарату іскусної вентиляції легких. Другий – Євгеній, йому 29 років. Він потеряв кілька пальців на руці, множество ранень від осколків.